Ззовні це виглядає так, ніби сучасний світ щодуху намагається зберегти свій історичний спадок. І це справді захоплює. До речі, сьогодні мені пощастило, як ніколи. Я побачив це місце вночі. Вау, це щось феєричне. У самому центрі Софії, на руїнах, яким більш ніж 1500 років, відбувається не просто фаєр-шоу, а ціла фаєр-вистава. І показує її широко відомий в Болгарії і за її межами жар-театр. Ця вистава має назву «Сердерекон». Вона про античну Софію, про міфічних богів та героїв. Хоч театр і болгарський, його склад інтернаціональний. Виявилося, що одна з учасниць – це дівчина Аня з України. Каже, що приїхала сюди як волонтерка, але настільки захопилася роботою з вогнем, що ніяк не може покинути театр. Костюми ми шьем самі. Тобто всі вот эти огненные, как мы говорим, стафы, по-болгарски, ну, штаб. Я не знаю, как сказать по-русски, штучки. Все вот эти вот фар-приспособления, то есть это все тоже аналогично мы делаем. Это все легко, на самом деле. Если ты не боишься огня, то ты просто берешь что угодно. И вот, например, как вот эти огненные, если вы видели призраки. То есть да, это вот немножко неприятно, потому что все лицо обжигает, когда вот этот вот огонь, вот ты держишь, и он такой горячий. Ну, это классно, когда ты делаешь, это люди на тебя смотрят, и ты, вау, у тебя еще больше энтузиазма. Просто вот так. Виявляється, жар-театр давно вподобав президентський двір. І побачити вистави тут можна доволі часто і абсолютно безкоштовно.